Та-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Що ж, просили в коментарях і, звичайно, що ставили лайки, щоб я подивився цю пісню. Скажу, що пісню я чув давно, адже вона написана ще в 19-му році, 19 вересня, і виявилася вона дуже пророчою. Стасік «Колискова для ворога». Власне, пісня присвячена для наших російських ворогів. Та, товариство, хочу сказати, що в мене є така штучка, як дудка, труба. Я в неї іноді граю так, а іноді так. Так. Під час пісні я буду шукати якийсь момент, щоб вставити соло, і спробую, оскільки ви просите, традиційно вже буде соло труби, але це буде в кінці пісні. Також хочу сказати, що посилання на оригінал буде в описі, і текст пісні буде в закріпленому коментарі. І після мого огляду я вам рекомендую також подивитися ще оригінал. Ну що, не будемо тягнути, давайте будемо слухати «Колискову для ворога». Стасік. Так, мій старенький ноутбук ледь-ледь тяне, тому що мій комп'ютер забрали на ремонт, і я не знаю, ще може тиждень, може два будуть його ремонтувати. Але я стараюся для вас. Тож поїхали, ваші лайки, ваша підписочка і ваші коменти для мене дуже важливі і важливі для просування мого відео. Їдемо. Хочу сказати, одразу нам задають атмосферу, таку якусь містичну, якусь таку напружену, тому що ми чуємо цей бас. Плюс він не просто тягнеться, а він пульсує. Пульсування. Немов, можна так сказати, як от буває, напрацюєшся крепко, і в тебе серце стукає, і ти навіть в ухах чуєш, як серце стукає. І ти чуєш якийсь звук, але удар серця його перериває. Так виходить, що... Також кроки ми чуємо. Поїхали. Стоп, кадри цікаві. Кларнет вступає, він також, на нього навішана реверберація. І він так здається, як з іншого виміру. Хоча він такий світлий, тут має бути колискова. І, в принципі, в колискових ми часто чуємо кларнет, але тут він такий якийсь містичний. Я тут подивився ще один кадр. Зараз я мотну. Дайте мені. Не встиг. Бачу, що робиться, я виріжу. Ага, так. Це відсилка до древніх людей, до часів палеоліту, я не знаю, що скільки на цій землі відбувалося. Але я тут бачу... Коротше, що ви тут бачите, народ? Я тут бачу мисливця, який полює за якоюсь тваринкою. І це, скоріше всього, що малюнки знайдені на території сучасної України. Цей кларнет ще як лейтмотив якоїсь такої думки, плюс поєднання з цим басом, який бас, до речі, оцей бас, він пульсує в своєму ритмі, кларнет грає в своєму, і це такий когнитивний дисонанс створює. Тобто, колискова, антиколискова. Давайте слухати далі. Бачили, малюнки? Рік за роком знову й знову цю співаю колискову. Ти скорись моєму слову, спи, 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 ой, жаль мене. Чіткий голос. Класно вступає з такою атмосферою містики, заговору, такого легкого прокляття «скорись моєму слову». Чітко? Чітко. Також хочу сказати по вигляду, чорна земля, така холодна, плюс вона в нічному вдягнута, як навправду, як на колискову. Трошечки мотнем, там слова чудові пішли. Ой, жаль мені
Я трошки поспішив, це не є прокляття. Чому? Тому що «Ой, жаль мені, воріженьку». Тут навіть звернення милосердне, щире до ворога, що шкода, що ворог став на цю дорогу. Нам дійсно шкода, але вони зробили свій вибір і будуть змушені спати. Йдеш на смерть, як навіжений, спи, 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 спи. Ще що чудово, також розриває сприйняття, це бас пульсує в своєму ритмі, в своєму темпі. Барабани також в своєму темпі, плюс кларнет ще накладається, який, здавалось би, грає так, як собі захоче, але навправду тут все чітенько вивірено. Воно так розриває, моторошно звучить, дійсно, як з якогось фільму жахів. От тут тобі і колискова. Злізь покинь, покинь отому, більш нема потреби в тому, увесь є навік потонеш, спи. Чітко. Дуже цікаво, що вона тут змінила свою манеру з такої традиційної на, ну, тобто з попсової, можна сказати, на фольклорну манеру. І покинь в тому, покинь все. В принципі, це що означає, що ворог, заспокойся, засни і знайди, так якби, мов, спокій тут. Спи, спи. Давайте далі, я ще підб'ю підсумки. Спи, спи, спи. Спатимеш в землі холодній, як дитя у моїм лоні, ти до віку у полоні. Спи, Спи. Спи. Чудово накладені спецефекти, та? Це називається ділей, або ехо, або затримка. Спи. Класно. Чудово. І плюс за мелодику хочу сказати, вона така містична, немов дійсно з якогось сну жахів, вона майже невловима, тобто важко за нею повторювати. Ця мелодія не є мелодійною, вона більше розриває якось так зсередини. Ах, так жух, жух, жух. Плюс виконання добре, вона так бере динамічно і контрастно. Там кричить, тут так м'ягенько вступила, як дитя в лоні. Бомба просто. Бомба. От кадри були, то історичні такі кадри, скільки раз ці росіяни, скільки наш ворог ліз до нас, нищив, старався знищити нашу націю, але не вдавалося йому це і не вдасться цього разу. І завдяки нашим Збройним силам, завдяки волонтерам, завдяки добровольцям і завдяки партизанам, що немало важливо, наш ворог нас не здолає. Ми переможемо. Відзйомка класна, відігрує чудово. Дійсно, наприклад, як щось виламує, ламає, таке містика, невіженість, тобто такий жах, моторошно, так пух, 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 пух. Тут попробуй засни. Але завдяки нашим ЗСУ вони заснуть. Хочу сказати ще за це соло, взагалі за всю пісню. От тут поєднання намішано дуже багато таких стилів усіляких різних. Тут трошки епіку, трошки колискової, антиколискової. Тут також класичні інструменти є, і плюс синтетичні синтезатори. Тут все вкупі. Тобто охарактеризувати цей стиль якась альтернативний андеграунд експериментал, якесь от щось таке експериментальне. Але виходить чудово. Плюс оранжування, хочу сказати, що дійсно на висоті, тому що тут кожна нота там, де потрібно. Здавалось би, це все так звучить як каша, немов
ну, так абстрактно воно все звучить, але тут якраз дійсно кожна нота потрібна. Чудово. Тут треба дуже добре подумати і посидіти, щоб зробити це аранжування, тому що це не традиційна там мелодика, яка вона мелодійна. Тут дуже багато дисонансів, тут дуже багато таких нестандартних ходів, непередбачуваних, які, ну, ще більше надають напруження і жаху, от так. Але в той же час тут така впевненість прослуховується, що ворог таки засне. Навіть пальцями ніг викручує. Ну, супер. Чуті в землі тієє, тож тепер змішайся з нею, станеш сам моєю землею. Класна аналогія ще чим. Наша земля, та вона для нас зелена, вона для нас добра, тепла, радісна. А тут показано чорна земля, можна сказати навіть, що це вугілля, чи десь от навіть ми сліди від тракторів бачимо, і теж відсилка до цього басу, що гуде бррр, як немов трактор, який тато все закопує. І тут ця земля, вона холодна, вона виглядає холодно, вогко, тобто мерзло. От така земля буде для тебе, воріженько. І наші ЗСУ зроблять новий чорнозем. Так? Спи, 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 спи. Такі випадкові звуки, пуф, пуф, так теж воно вибиває, тому що, знаєте, вже шукаєш якогось заспокоєння тут. Та, вже так, якби кульмінація пройшла, і має бути вже якесь заспокоєння, тобто, щоб заснути, і якийсь такий випадковий удар барабана, бах, як щось бахнуло десь, вибиває тебе з цього такого заспокійливого стану. Чітко, чітко, чітко. Бух, ще раз. Бух. Ось така чорна, сира, холодна земля чекає наших ворогів у нас в Україні. Тому що нема чого приходити до нас зі зброєю. Наші ЗСУ забезпечують новий чорнозем Україні. Свіжий, якісний. Так, товариство, по пісні. В принципі, я все сказав. Чудово зроблено. Мені сподобалось. Моторошно, дійсно, і важко її слухати так, щоб без будь-яких емоцій. Так бере. Так, хочу соло вставити. Зараз, дивіться, зараз що відбудеться. Я вставлю трошечки соло. І оскільки тут нема такої мелодики, такої, знаєте, приємної, яка би лягала на вухо, ви почуєте, коли труба все одно, от здавалось би, тут все абстрактно звучить, але ви почуєте, якщо я десь щось не так буду грати, тому що я без підготовки, що де труба лягає або не лягає. Тобто ви ще раз переконаєтеся в тому, що аранжування дійсно круто зроблено і кожна нота на своєму місці. Давайте спробуємо. Поїхали. Ось таке соло. Ось такий мій розбір. Обов'язково напишіть, чи вам сподобалося соло. На трубі
І, звичайно, що також напишіть, що вам найбільше сподобалося в цій пісні чи в кліпі. Буду радий почитати. Також, якщо вам сподобалося, обов'язково поставте лайк. Якщо ви ще не підписалися, що мене дивує, то підписуйтеся. Ну що ж, панове, дякую вам всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Бай-бай!